Обласна влада запланувала реконструкцію одеських медзакладів. Ремонтні роботи очікуються в обласній лікарні на Заболотного 26 та обласній дитячій лікарні на Воробйова 3. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті Одеської ОДА. Після затвердження проєктної документації на капремонт планують модернізацію інженерних мереж та благоустрій територій. Загальну вартість проєкту дитячої лікарні оцінили у понад 327 мільйонів гривень, а дорослої – більше 1 мільярда. Зазначу, що необхідні документи для початку робіт уже готові. Ними займалося підприємство «Інститут розвитку Карпат». Про масштабну реконструкцію цих лікарень говорили ще під час конгресу місцевої та регіональної влади, який приходив в Одесі наприкінці жовтня цього року. Нагадаю, територію дитячої лікарні на Воробйова десятки років ніхто не впорядковував, а корпуси не ремонтував. Пізніше в ОДА заявляли, що планують збудувати нову дитячу обласну лікарню на 700 ліжкомісць з вертолітним майданчиком. Про те, коли саме такий проект будуть реалізовувати і чи будуть за нього братися, взагалі невідомо.